360 тисяч гривень виділила міська рада Тернополя на реабілітацію тернополян, які воюють на Сході. Комплексна програма реабілітації бійців АТО включає надання медичної, психологічної допомоги бійцям та інші соціальні послуги. Учасники АТО можуть звертатися за безкоштовною допомогою в усі медичні заклади Тернополя, також в управління соціальної політики міста. Ну, Станіслав, як ти себе сьогодні почуваєш? Зараз вже набагато краще. Набагато краще. Давай я огляну тебе. Інна Йосипівна послухає серце, легені, перевірить серцебиття. Справа відповідальна, лікує учасника антитерористичної операції. Станіславу Кабанову 22 роки, він тернополянин. Мобілізований 18 березня 2014-го, з лютого 2015-го у зоні АТО. Службу проходив на Херсонщині, був гранатометником. Ну, непривично трошки. Важко звикнути. Там своя обстановка була, тут... Ніби добре, що вдома, але якось вона тяжко привикається. Вдома на нього чекали рідні, друзі та дівчина. Вони переживали і молилися за швидке повернення. Нині юнак планує повернутися до навчання у місцевому виші та на роботу у водоканал. До медичного закладу звернувся за пропозицією матері, яка дізналася, що місцеві лікарні приймають на реабілітацію військових. Мене турбували болі в животі, сплю неспокійно. Тут все без проблем, лікарі ставляться дуже добре, лікування безкоштовне. Все влаштовує. У відділенні денного стаціонару 3-ї Тернопільської міської комунальної лікарні серед пацієнтів поки двоє учасників АТО. Досвід лікування військових цей медзаклад має від осені. Сюди звертаються переважно з патологіями кістково-м'язової системи. Міською радою виділені є кошти на лікування бійців АТО, і ми, звичайно, виписуємо відповідно до проблем медикаменти, і на час лікування в нас вони отримують від нас медикаменти. Ну, не знаємо, як буде рішатися питання далі амбулаторно, бо багато хто бачу, вони вже має гіпертонію, яка потребує потім корекції постійної. Тернопільська міська рада затвердила комплексну програму реабілітації бійців, згідно з якою учасники АТО можуть отримати безкоштовні медичну, психологічну, соціальну допомоги. Для цього потрібно звернутися у будь-який медичний заклад міста, управління соціальної політики чи у міськраду. У 3-й лікарні Тернополя безкоштовне стаціонарне лікування вже пройшли близько 10 бійців. Практично зі всіма проблемами в межах нашої компетенції. В нас багатопрофільна лікарня і, так як я казав, то в нас ще ж велика реабілітаційна база, відповідно, практично зі всіма профілями. Але в разі відсутності компетентної, надання компетентної допомоги, ми можемо скерувати в той чи інший лікувальний заклад міста Тернополя. День перебування хворого у закладі коштує у межах 70 гривень, не враховуючи процедури і витрати на медикаменти. Тут відчувають потребу у психологах і психотерапевтах, тому відкриті до допомоги волонтерів. Приймають пацієнтів лише з документами. Це або посвідчення учасника АТО, або довідка від командира частини про те, що пацієнт перебував у зоні АТО.